Утаємничене ДТП з народним депутатом. Позашляховик, начебто, Олександра Дубінського потрапив в аварію на Львівщині. Очевидці стверджують, що за кермом був саме політик, а саме він вилетів на зустрічну смугу. Натомість у поліції цю інформацію ані підтверджують, ані спростовують. Христина Гашенко шукала подробиці. Аварія сталася ось тут, неподалік міста Стрий, на об'їзній дорозі. Не розминулися позашляховики, в одному з яких начебто їхав народний депутат Олександр Дубінський. Так пишуть у соцмережах. І за інформацією очевидців, саме він не впорався з кермуванням та виїхав на зустрічну смугу. Тойота, ліва сторона була вдарена, там крило, а там був лівий бік, передна дверка, задна дверка. Купа міліції. В аварії постраждали двоє – 39-річний чоловік та 36-річна жінка. Їх доставили в Стрийську центральну районну лікарню. Там надали меддопомогу і відпустили додому. Були подібні травми. Це були біль в голові, болі м'язів, болі суглобів. Забої були в чоловіка грудної клітки від паска, в жінки – обох колін від удару об панель. Пацієнти були обстежені, відправлені на амбулаторне лікування. Медики кажуть, постраждалі були тверезі. Що ж до народного депутата, в поліції деталей справи не розголошують. Водночас не спростовують і не підтверджують, що за кермом був Дубінський. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – обмеження волі терміном до 3 років. Дізнатися деталі аварії ми намагалися у самого народного депутата, але на телефонні дзвінки та смс-повідомлення той протягом дня не відповідав. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтер». Львівська область.